Я заявила не про те, що я виходжу заміж. Коли мене питали журналісти, це був російський телеканал, звичайно, в мене була маса емоцій, не позитивів. Вони мене запитали, про що ти думала перед стартом? І я сказала, про день весілля. Тобто я не казала, що я виходжу заміж. Я сказала, що я думала про день весілля, про можливу дату. І чого я відбиваюся зараз від всіх коментарів, і я, так само Олексій Петрович, тому що в мене є сезон, в мене є ще місяць. Через місяць приходьте, я розкажу все, віддаду я чи за нього, чи, можливо, за Мирославовича сина, чи там за Олега Євгеновича. Тобто я не хочу на цьому загострювати увагу, просто дайте мені добігати сезон. На запитання, чи її наречений є політиком, Олена Підгрушна спершу відповіла сміхом. Мій наречений – це кохана моя людина, і все.